Самогубство Владислава Волошина викликало чимало обговорень в соціальних мережах та серед громадськості. Мовляв, колишнього очільника литовища ще не встигли поховати, а нового вже призначили. Кажуть, це заступник директора аеропорту Дмитро Денисенко. Та сам він пояснив, на даний час все відбувається в рамках законодавства. На даний момент, по всім законам, на момент, на той срок, которые действуют распоряжение от губернатора о назначении Владислава директором, исполняющим обязанности директора. Вот на этот же срок я, так в отсутствии директора, я имею право подписи и исполнять обязанности директора данного предприятия. Серед ймовірних причин самогубства Владислава Волошина правоохоронці виділяють 5 основних версій. Серед основних версій слідство розглядає самогубство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через стосунки родинні, пов'язане із професійною діяльністю, із службою військовою, а також нещасний випадок. Що також викликає питання серед громадськості та журналістів. Выходит, что полиция спустя 3 дня, да, не собирается даже предполагать, что это доведено до самогубства. Хотя все, уже все это предполагают, полиция не предполагает. В поліції пояснюють, зараз триває слідство і проводяться експертизи. За результатами версії можуть переглянути. Якщо в ході проведення слідчих дій та експертиз будуть встановлені факти доведення до самогубства, буде можлива перекваліфікація подій на статтю 120 Кримінального кодексу України за доведення до самогубства. Також в столиці біля адміністрації президента України Петра Порошенка відбулася акція за участі декількох громадських організацій. Учасники заходу вимагали відставки очільника Миколаївської області Олексія Савченка. Пам'ять про загиблого героя-льотчика протестувальники запускали вже символічні паперові літаки. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І як стало відомо, на цей час поліція все-таки прийняла до розгляду ще одну версію цій справі, а саме доведення до самогубства. Основна кваліфікація, вона залишилась, але сьогодні слідчими слідчого управління Головного управління Національної поліції Миколаївської області додатково внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань додаткову кваліфікацію по справі про загиблю Владислава Волошина за статтею 120 Кримінального кодексу України «Доведення до самогубства», аби ретельно перевірити всі ймовірні причини, які призвели до трагедії. Це означає, що буде розглядатися ще й така версія.